Новорічні та передріздвяні дні – час, коли особливо віриш у дива. Серед найзаповітніших бажань – здоров'я та благополуччя в сім'ї. Наша знімальна група побувала в родині, де ці слова набули особливого значення. Люди дійсно потребують нашої з вами допомоги. Віктор та Олександра Гориславські – вимушені переселенці зі Сходу. Мешкали у Красногорівці Донецької області. Скільки таких родин проживає зараз на Миколаївщині? У кожного свої проблеми з житлом, працевлаштуванням, дискомфорт від того, що рідна домівка опинилася на окупованій території і змушені винаймати чуже житло в чужому місті. Але в цю сім'ю лихо постукало ще раз. Восени минулого року родина поїхала на Донбас відвідати стареньку матусю Віктора. Трагедія сталася, коли поверталися назад. Стоячи в черзі на Новотроїцькому блокпосту, голова родини вийшов з машини і підірвався на розтяжці. Наслідки важкі. Та головне, що залишився живий. Чесно говоря, нічого не пам'ятаю. Ні взрива, нічого. Тобто я не можу сказати, що очнувся, просто сижу на корточках. Ну, крики супруги, дочки. У Віктора від вибуху постраждала ліва нога, в тілі залишилися осколки від гранати. Кінцівку вдалося врятувати завдяки швидким діям місцевих. Військові допомогли швидко дістатися блокпоста, викликали швидку допомогу, яка прибула з Волновахи. Спасибо, мабуть, Господу для початку, що я залишився жив. І попався врач, дуже хороший, хоча умови периферійні, але врач віднісся неймовірно по-чоловічески. Після надання першої допомоги чоловік лікувався в Маріуполі. Далі була Миколаївська лікарня. Щоденно на пігулки і процедури родина витрачала до 500 гривень. Загалом перший етап лікування обійшовся у 20 тисяч. Як і інші вимушені переселенці, житло родина винаймає. Квартира дуже скромна. Донька навчається у 10 класі. Лікування триває. Внаслідок нещасного випадку у черевній порожнині залишився осколок. Аби прослідкувати, чи не рухається він, потрібно зробити томографію. Не з дешевих. На сьогодні забезпечення сім'ї лягло на плечі тендітної жінки, дружини Олександри. Вона працює на двох роботах. Довго думали, чи звертатись по допомогу, не звикли просити. Але так сталося, що змушені. Координати, щоб зв'язатися з родиною, та реквізити на екрані. Не будьте байдужими. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.